У Польщі зросла кількість кібератак з боку Росії. Як сказав міністр оборони країни Антоній Мацаревич, останнім часом хакери намагалися зламати комп'ютери його відомства. Минулого тижня Мацаревич повідомив про створення спеціального підрозділу, що буде займатися кіберзлочинністю. На нього виділять майже 500 мільйонів євро. Польща під прицілом кібератак, які здійснює Російська Федерація. Щотижня стаються напади на комп'ютерні системи Міністерства оборони або інші органи державної безпеки з боку Росії. Як ви знаєте, саміт НАТО у Варшаві у 2016 році визнав, що кібернетичний простір – така ж арена війни, як земля, море або повітря. Це просто простір, де ведеться війна.